будуть кадрові зміни в міській раді суттєві, тому що, ну, по-перше, я не задоволений роботою деяких керівників, це раз. Друге, змінюється Марія Дмитрівна Порчук, вона звільняється з органів місцевого самоврядування. Олександр Паскар, його фактично немає, секретаря немає. Ну, це певне навантаження, яке розподіляється на тих заступників, які є, а фактично нас лишиться троє з шести. І це відображається певною мірою на роботі, на швидкості прийняття рішень, на швидкості там, розгляду тих чи інших питань. Тому до моменту обрання заступників на сесійній залі буду призначати виконуючих обов'язки, тобто для того, щоб робота не страждала. І так само це стосується зараз кадрових рішень по керівникам комунальних підприємств, управлінь різних. Ну, є претензії до роботи і треба оновлювати команду. З задоволенням чекаю молодих, енергійних, ініціативних людей для роботи в органах місцевого самоврядування. Приходьте. Всі сфери – культура, комунальне господарство – відкриті для тих людей, які дійсно хочуть змінювати світ на краще.